Злодії, невдахи кримінального світу, які попалися через свої безглузді дії, курйозні ситуації та неочікувані фінали історії – все це випуск «Бувай таке», який ми і розпочинаємо. Спочатку розповім вам про одну із моїх улюблених категорій водіїв. Це такі собі доброзичливі пани, яких підозрюють в тому, що вони за кермом були п'яні. Чому улюблені? Бо вони завжди мене дивують своїми історіями про те, чому вони невинні і як сталося, що від них тхне алкоголем. І історія про те, що це хлопці поряд пили і на мене дихали, ще не найнаймовірніше. Отже, Суми. Поліцейські зупинили чоловіка на вазі, він порушив правила, водій зупинився, почав спілкуватися з правоохоронцями. З'ясувалося, що в нього немає страховки. Збиралися виписати протокол, водій почав виправдовуватись. Як ви? Взяв же машину, сьогодні утром. Я винуватий. Водій повинен впевнитися, ніби, дозвіл будь. Посвідчує водія. Ти куриш, дай сигарету хоч. Та не курю. Окрім цього, патрульні помітили, що з машини пахне алкоголем. Запропонували водію пройти стандартний тест. Але, як я і говорив на початку, стандартні прохання для таких водіїв обертаються дивовижними історіями про те, що тест робити не потрібно. І ось яке пояснення придумав наш герой. В час спілкування виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. Запах от вас є. Алкоголю. Ну, це час уже. Що час? Час запах є. Ну, як в машині було, теж був. Кум сидів п'яний, готовий. Ну, кум сидів. Він втік. Ну, кум втік, так ви ж керували. Причому? Я керував. Ну. Поки ви оце визивали, всі ми по 100 грам бабахнули, і він втік. Ну, звісно. Ну, кун, да. Ну, це ж ваше право. Так що, да. Дивіться, огляд проходив на місці чи ні? Ні, не проходив. З реакції патрульного чутно, що він таких історій чує достатньо, щоб не дуже в них вірити. Ну та й справді, вас зупинили за порушення правил. Звісно, що поки чекаєте оформлення аварії, варто випити. Гарна ідея. Ні. Та й сумніваюся я, що все так було. У підсумку на чоловіка склали два протоколи – за відсутність страхового полісу і за відмову проходити тест на стан сп'яніння, що, як я уже багато раз говорив, з точки зору покарання, те саме, що визнати себе п'яним. Наступна історія з Тернополя. Тут вона швидше курйозна. Криміналу немає, однак небезпека для життя все ж була. Почалося все о 4-й ранку в одній з квартир. Господарка прокинулася і почула, що на кухні щось шумить. Звісно, що нічого не зрозуміло. Жінка запідозрила, що до неї заліз грабіжник. Звісно, злякалася, викликала правоохоронців, сама залишилася в кімнаті. До шуму згодом додався запах диму. Жінка все одно не виходила з кімнати. Та й таке, що там тому грабіжнику в голову може прийти? Тим більше, що вона з маленькою дитиною. Врешті на місце приїхали правоохоронці, зайшли в квартиру і виявилося, що ніякого грабіжника немає, а на кухні якось загорілося сміттєве відро. Від цього і шум, і запах диму. Тому поліцейські на кілька хвилин змінили професію і самотужки загасили пожежу і вивели перелякану матір з дитиною на вулицю. Що є? Горить, щось в квартирі, горить. Діти сюди. На двір, бо тут зараз дим буде. Закінчилося все добре і добре. Тепер у жінки буде нехай і не зовсім приємна, втім точно вражаюча історія для друзів, ну і зайвий урок пожежної безпеки. Далі розповім про недалекоглядність, яка призводить до криміналу. Сталася історія в Києві, патрульні отримали виклик про домашнє насильство. Заявник, чоловік, скаржився на свою матір, бо та ніби заховала його речі і не хоче віддавати. На фоні цього і конфлікт. Патрульні приїхали, поспілкувалися з заявником. Виявилося, що ніякого конфлікту немає і патрульних тут бути не повинно. Тож на чоловіка вже збиралися виписати протокол за неправдиве повідомлення про злочин та побачили, що приїхали все-таки не дарма. У квартирі на видному місці лежали згортки з коноплею і явно не як оберіг від злих духів. Тож далі на місце викликали слідчо-оперативну групу, далі з ситуацією розбиратимуться вже вони.
І наостанок розповім про бідолагу з Запорізької області. Сталося все в селі П'ятихатки Васильківського району. Чоловік вночі звідкись кудись повертався. Звідки йшов і куди невідомо, відомо, що не дійшов. Втомився так, що не зумів далі йти. Вирішив переночувати. Втім, мабуть, в селі П'ятихатки готелів і мотелів не було. Тому чоловік не вигадав нічого кращого, ніж вдертися в першу ліпшу хату і заночувати там. Так і зробив, заліз у кухню, ліг під батарею і спокійно собі прокимарив до ранку. Розбудили його ошалешені господарі. Чоловік так-то нічого не вкрав, але безкоштовна ночівля все ж не минулася безкарно. Його звинуватили в незаконному проникненні до житла і засудили до 1 року обмеження волі. Як бачите, життя непередбачуване, злодії, на щастя, не завжди розумні. Поліцейських можна не тільки лаяти, а наш народ завжди дасть привід на щось подивитись і з подивом сказати «Так, бувай таке».